вітаю. Ви дивитеся рубрику «Навігатор права». Я її ведуча Світлана Попова. Поруч зі мною професійний юрист, адвокат Ігор Чудовський. Ігоре, я вітаю вас. І сьогодні я би хотіла поговорити з вами на таку тему достатньо серйозну, як домашнє насилля. Дуже часто із цим стикається поліція. Дуже часто ми бачимо їхні звіти, їхні виклики. Дуже багато саме із цієї причини. Що говорить закон? Закон, если перефразировать латынь, «Dura lex sed lex», закон суров, но это закон, закон надо выполнять. А вот как написан закон, это уже правоохранители будут трактовать со своей точки зрения, защитники со своей, потерпевшие свою правду хотят искать, а обвиняемые доказывать свою. Частіше за все, з вашого досвіду, хто потерпає в родині, чоловік чи жінка? Я думаю, в більшій часті жінки являються потерпівшими, і тому ті новели в законі іменно призивають захистити права жінок. Що робити, якщо в родині є домашнє насилля? Іскати захисту. Захисту де? Перший орган, який має оказати допомогу, це Национальная полиция. Второе – это правозащитники, юристы, адвокаты, которые подскажут, как реализовать. Третье – это суд. Тобто спочатку, якщо все ж таки є така проблема в родині, ми біжимо до поліцейського відділку і пишемо заяву на чоловіка. Спочатку, я думаю, треба попытаться розібратися в сім'ї і обсудити з мужем проблеми, які виникли. І потім, якщо не получается, а хочется семью сохранить, то желательно обратиться к юристам. Обсудить эту тему с юристами, чтобы муж услышал. И уже если не получается и семью сохранить сложно, тогда, естественно, надо обращаться к государственным институтам по защите прав членов семьи. Виды покарания, які вони є? А это уже в зависимости от того факта насилия, который произошел. Если это брать физическое насилие, это от степени тяжести телесных повреждений. Телесные повреждения бывают легкой степени, средней и тяжкие телесные. Если сексуальное насилие, то здесь совершенно иной подход и другая статья Уголовного кодекса, которая регламентирует санкции за сексуальне насилля. Щодо останнього нововведення про те, що згода на інтимні стосунки має бути навіть в родині, там навіть у нас в законі написано письмово, усно і так далі. Як бути, бо може бути багато маніпуляцій із цього приводу. Вас додасться роботи? Ну да, я должен, наверное, говорить спасибо законодателям, которые не только не ввели эту норму, но выписали ее так в законе, что она непонятна ни правоохранителям, ни юристам, ни самим сторонам, в какой же форме. И вот сегодня именно вступает в силу действия нормы статьи, и я сделал пост в Фейсбуке, где написал, подготовим договор на добровольный секс, недорого. Само понятие договора уже предусматривает согласие двух сторон, согласно действующему законодательству. Где-то это стёб, а где-то доля истины. Именно каким образом можно подтвердить добровольное вступление? Ну, я говорю, лучший способ – это нотариально заверенный договор. Понимаете? Ну, есть, еще не касался никто из юристов, есть такое понятие, как брачный договор. И вот именно сейчас, скорее всего, при вступлении в брак, включать в договор брачный раздел о сексуальных отношениях в семье. Дякую за нашу розмову, дякую за розшифровку і останнього нововведення. А вам хочу, наші шановні глядачі, сказати, що давайте за цими всіма останніми нововведеннями ми будемо їх розгалужувати, будемо їх відрізняти, бо є поняття домашнього насилля, а є ось тепер таке поняття згоди і незгоди навіть всередині ваших родин. Давайте обійдемося без маніпуляцій. Куди йти, що робити, якщо в вашій родині є домашнє насилля? Ігор нам сьогодні розповів. Дякую, що ви дивилися. Це був «Навігатор права» і я ведуча цієї рубрики Світлана Попова, а також адвокат Ігор Чудовський.